Черговий скандал в Одесі. Активісти переконані до продажу. Там готується один із провідних санаторіїв. За налагодженою схемою його територію збираються забудувати висотками. Чи так це і чи можна врятувати заклад, з'ясовували наші кореспонденти. Елітний район узбережжя – 4 гектари паркової зони. Колись «Червоний Зорі» був успішним лікувальним санаторієм. Останні 6 років він не працював, тут тільки здавали кімнати в оренду. І ось днями відпочивальників терміново виселили, а співробітників звільнили. Як бачите, розруха, і все, хто що мог забрати своє, забирав. В «Укрпрофоздоровниці», яка володіє санаторієм, причини звільнення людям не назвали. Колишній охоронець лише переказує чутки. Слышали тільки, що хтось викупив, якась строїтельна компанія. Цієї версії дотримується і медсестра Світлана Чернецька. Вона пропрацювала тут майже півстоліття. Стверджує, протягом десятиліття санаторій спеціально зробила банкрутом його ж керівництво. Різали метал, вивозили устаткування. Те ж саме, мовляв, зараз робить новий директор. Це все робилося ціленаправленно? Звісно, звісно. А зараз б'ють вікна. Він спеціально це зробив. Охрану зняв. Він спеціально це зробив, щоб угробити повністю, щоб продати це. Місцеві жителі організували мітинг. Побоюються, що «Червоні Зорі» спіткає доля десятків інших таких же тутешніх санаторіїв, на чиїх землях тепер височують багатоповерхівки і котеджні містечка. Мовляв, схема, в принципі, скрізь однакова. Спершу потрібно довести підприємство до ручки. І далі правління акціонерного общества цього на своєму зібранні говорить: «Ребята, цей актив непрофільний, убиточний, треба його продавати». На кону мільйони. Звісно, що такі гроші, вони, так сказати, знаходять заінтересованих ліс. Директор санаторію, а він так само прийшов на мітинг, всі ці версії називає безпідставними. Мовляв, навпаки, «Укрпрофоздоровниця» намагається врятувати об'єкт від продажу. Каже, санаторій зав'яз у штучно створених боргах і судових позовах. Ось тому і вирішили зупинити роботу та провести аудит. Правда, що планують робити далі з «Червоними Зорями», не каже. Посилається на керівництво. Є поняття фінансово-економічної діяльності, яка не завжди може бути публічною. Я нанятий виконавець. У меня есть очень много начальников в Киеве. Они принимают решения окончательно. Ми намагалися отримати коментар у керівників «Укрпрофоздоровниці», але наразі ні до кого з них не вдалося навіть додзвонитися. Активісти ж між тим продовжують стежити за подіями навколо «Червоних Зір». І про всяк випадок попередили. Готові до акції протесту. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса.